Повністю зруйнована адмінбудівля, пошкоджена новобудова. Одна людина легко поранена. Такі наслідки нічного обстрілу Миколаєва. Чи треба економити електроенергію? Миколаївщина скоротила вживання електрики більш ніж у 2,5 рази. Віталій Кім. Гуманітарну допомогу отримали сьогодні жителі одного з районів Миколаєва. Це наші візитки, це наші документи. На місце зруйнованої будівлі, в якій працював, прийшов Микола. Чоловік сподівався, що обладнання та документація держпідприємства вціліли. Утім, рятувати вже нічого. Бачимо те, що вся наша документація знаходиться от біля нас. Все, що в нас було, все те, що було напрацьоване, да, архів. Наші матеріали. Пішли на роботу, ми навіть брали, думали тут таку, повилітало скло, а повилітало тут усе. Да. Тільки не можемо зрозуміти, що у нас тут таке було, що до нас це все залетіло. Для нас це, ми в шоці. Організація, яка займалась контролем за вимогами нормативних документів. Держпраця – це держпраця. О 1:00 ночі армія Російської Федерації завдала масованих ударів по Миколаєву ракетами С-300. Зруйновано адмінбудівлю управління Держпраці та новобудову поруч. Також одна із російських ракет влучила в хлібопекарню. Люди чуть-чуть ранені були, робочих. І все полетіло, як... Люди перебували тут. А скільки людей перебувало в пекарні на момент? Три чоловіка, ранені були. В якому зараз вони стані? Нормально, зараз нормально. Хліб робили, ночі робочі хліб робили. Ну, много. Окна всіх, оборудо, все поломано, як говориться. Все не в робочому состоянии. В об'єкти промислової та соціальної інфраструктури ворог спрямував 6 ракет, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плотенчук. Сьогодні вночі наше місто вчергове зазнало обстрілу російськими ракетами протиповітряної системи С-300. Наразі вчергове влучили в одну з держустанов. Дивом обійшлося без жертв, також пошкоджено новобудову, яка стояла просто поруч. Окрім того, інша ракета вдарила у хлібопекарню, де в цей час вночі виготовляли хліб для миколаївців. Також деякі з ракет впали на околицях міста Миколаєва та у передмісті. Поновлення ракетних обстрілів по Миколаєву з боку Російської Федерації свідчить про підвезення боєприпасів на тимчасово окуповану Херсонщину, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плотенчук. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Росіяни вкотре обстріляли обласний центр та громади області. Так, в Миколаївському районі 27 жовтня у 15:27 ворог бив по території аквазони Очаківської громади. Постраждалих немає. В Баштанському районі близько 22-27 жовтня обстріляли околиці населених пунктів Інгульської громади. Поранених та руйнувань немає. Тривають обстріли території та прилеглих населених пунктів Березнегуватської громади. Інформація щодо постраждалих та пошкодження житлових будинків уточнюється. Уряд впровадив комплекс заходів для економного споживання електроенергії населенням підприємствами в умовах дій воєнного стану. На Миколаївщині триватимуть планові стабілізаційні відключення енергії. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Планові відключення будуть, але не через Миколаївщину. Ми допомагаємо всій єдиній енергетичній системі України. В нас, наскільки я пам'ятаю, 8,5 щоб не помилитися, мільйонів чи мегаватт цих ми витрачали довоєнний час, але зараз це 4 і там 1. Тобто через те, що у нас виїхали люди, через те, що в нас не працює багато підприємств, у нас використання електрики по регіону, по всьому більше, ніж 2,5 рази впало. Тобто ми економимо дуже багато, якщо кажучи. А люди переїхали до західних областей, до Києва, там більше, ніж 100% використовують електрику. Тобто ми будемо економити, щоб допомогти
енергетичній системі України. І ми будемо відповідно там до відсотків споживання теж мати деякі відключення. Зараз працюємо, що їх було небагато через те, що ми знаходимося в, ну, в прифронтовій зоні. Також ми розглядаємо і запускаємо додаткове, скажімо так, електрогенеруючі потужності. Про це розповідати не буду. Як запустимо, і теж не розповім. Буде працювати, я маю надію, без відключень, там майже наш регіон. Доведені рамки споживання до миколаївців. Ми просимо всіх помірно ставитися до споживання електрики, але в нас будуть часи відключення, і тому ми будемо споживати електрику, як ми взагалі це робимо. Ми будемо намагатися економити на комунальних підприємствах, на освітленнях і на тих речах, що не стосуються людей. А люди, ну, це особисте, і вони будуть використовувати, як вважають, тому що ми і так вже економимо. Втрати російських військ станом на 28 жовтня. Особовий склад. Близько 69 тисяч 700 осіб. Танки – 2640 одиниць. Бойові броньовані машини – 5378 одиниць. 1698 артилерійських систем. 379 реактивних систем залпового вогню. 192 засоби протиповітряної оборони. 272 літаки. 1401 безпілотний літальний апарат. 251 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4088 одиниць. Спеціальна техніка – 151 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 351 крилата ракета. Слава ЗСУ! У Заводському районному суді Миколаєва розглядається справа жительки Миколаєва, яку звинувачують у колабораційній діяльності. Докази підтримки нею в інтернеті у соціальній мережі дій країни-агресорки та її керівника навів прокурор. Обвинувачена свою провину визнала повністю. Вирок у цій справі суддя Жанна Павлова має оголосити 31 жовтня. Так ви схвалюєте політику Росії? Ні, не схвалюю. У зв'язку з визнанням вини обвинуваченої в інкримінованій її поступку пропоную судом та прошу суд визнати винною Мережко Наталію Володимирівну у вчиненні кримінального поступку, передбаченого частиною 1 статті 111 кримінального прим. 1 Кримінального кодексу України та призначити її покарання у вигляді 10 років позбавлення права обіймати певні посади. Дякую, ваша честь. Або займатися певною діяльністю. Безпосередньо бути призначений органи виконавчої влади місцевого та бути обраним органом місцевого самоврядування. Дякую. Дійсно, має піддатися на визнання свою провину, вона розкаюється, вважає, що це є безпосередньо обм'якшуючою обставиною, також враховувати, що негативних характеристик немає. Юрій почав службу у 2018 році. Був задіяний в операції об'єднаних сил. 25 лютого 22-го року – новий підрозділ та нова фаза – велика війна. Ті там. І я такий собі посидів, подумав, треба йти. І все, і служу. Свій підрозділ характеризує коротко. Чудовий. Класний. Ну, що у нас командир нормальний, люди нормальні. На одному з постів боєць із псевдо Санта. До повномасштабної війни була строкова служба, у бойових діях вперше взяв участь тут, на Херсонському напрямку. Свій підрозділ називає другою сім'єю. Воюємо тут, захищаємо Україну, хочемо всі вернутися додому, надіємося, що війна закінчиться чим пошвидше. Як прийдеться спокійніше, от відніс там по столу службу, пішов там приготувавшись собі поїсти, віддихнути, так загалом більше часу ні на що й не вистачає. На напрямку ситуація добре, наші хлопці продвигаються, ми відбиваємо свою землю, скоро Україна буде єдина і війна закінчиться, ми всі вернемося додому. Санта розповідає, важко було звикнути до подій. На це знадобилось близько 2 місяців. Додає, буває лячно. Найстрашніше було, ну як от снаряди лягають найближче. Страшно дивитися на поранених людей, на мертвих. От. Оце дійсно, це що конкретно для мене. А так-то, в принципі, звичайно, військова служба. Тільки новий рівень. Ми сьогодні готовили трошечки відбивні, хлопці. Готовили відбивні. Постійки у нас є наявності м'ясо.
Позаштатний кухар В'ячеслав робить заготовки для сьогоднішнього обіду. А це заготовка на нашу подальшу страву. Борщик з капусточкою будемо готувати. З капусточкою. З рулечкою. Бо український борщ не любить, щоб було м'ясо з кісточкою. Строкову службу В'ячеслав закінчив у 1990 році. 24 лютого 2022-го мобілізований. У вільний від виконання службових завдань час готує їжу для свого підрозділу. Чоловік говорить, у кожного з хлопців свої вподобання. Хтось любить каші, хтось смажену картоплю. Сало замариновували з цибулькою. Вже й закінчилася цибулька, оцет, перч. Ну, робили сьогодні мулечку теж замаринували. Ось такі. Які навики залишилися від строкової служби. Все це нагадалося. Розборка, зборка автомата. Стрільба. До побідного кінця. До перемоги. Командир підрозділу з псевдошериф говорить, попри те, що не всі його хлопці мали бойовий досвід, всі пройшли підготовку та працюють злагоджено. Та продовжують облаштовувати побут. На даній позиції в нас, нам її фактично хлопці передали готову. Донесення служби ми трохи її вдосконалили. Зараз здійснюємо, так кажуть, підготовку до зими. Хлопці всі надійні, сильні, злагоджені, повністю готові до бою, готові допомогти кожному. Всі в бойовому дусі, всі настроєні на перемогу і йти до кінця. Коли прощалися, шериф сказав – до зустрічі у вільному Херсоні. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Гуманітарну допомогу отримала Олена Бурик. Жінка близько півроку тому переїхала до Миколаєва з прифронтового села. Тому що снаряд влучив в мій будинок, от, потрощила всю кришу, потрощили вікна. В общем, коротше, немає у мене хати, почти. От так, одна коробка залишилася. Олена про запас, односельчанка Олени Бурик з прифронтового села, виїхала ще в березні разом з родиною. Якраз був сильний обстріл, якраз діти потрапили були під цей обстріл, коли по вікнах летіло, всі осколки, все, і ми звідти з тих пір ми нічого не взяли. Сьогодні Олені повертатися вже нікуди, її будинок зруйнований. 80% будинку немає, є тільки дві стіни. Те, що залишилося. Стелі немає, криші немає, взагалі ні вікон, ні дверей, нічого немає. За словами старости села, майже всі жителі покинули свої домівки. Понад 200 людей зараз живуть в Миколаєві та в інших населених пунктах області. До повномасштабного вторгнення в селі проживало 1200 жителів. В селі залишилося настільки 7 людей, які постійно там проживають, всі інші виїхали. І ось ми разом з Михайлом Тодосичуком, з їхньою командою, допомагаємо нашим людям, нашим переселенцям, нашим односельчанам. Гуманітарними наборами, такими продовольчими пайками. Щотижня громадська організація «Друге дихання» видає близько 40 тонн допомоги. Це найуразливіші групи. Верст населення – це вимушені переселенці, це багатодітні, це пенсіонери, це безробітні та інваліди. Крім допомоги односельчанам, які виїхали, волонтери забезпечують гуманітарною допомогою жителів, що залишилися в селі. Зараз там немає ні світла, ні води, ні газу. Продукти, воду та інші речі за потреби волонтери завозять в село раз або двічі на тиждень. Вікторія Андрушків, Катерина Лисюк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.